Послання 564. Є лише три способи, як захистити себе від злого духа. Вівторок, 25 вересня 2012 року Божого, 12:50. Моя ніжно улюблена дочко, ти ніколи не повинна впадати у самовдоволення і відчувати, що ця праця, навіть коли здається, що все йде добре, хоч би на мить уникне бича злого духа. Він розлючений. Він дістається до кожного завдання, яке ти робиш, створює проблеми і перешкоди, що викликає в тобі розчарування і безпорадність. Так багато людей сліпі до тих бичувань, яких він завдає людству. Через те, що вони не можуть його бачити, вони не вірять, що він існує. Ті, які відкривають йому шлях через гріх і впускають його до своїх душ, не зможуть позбутись жахливого болю і невдоволення, які він принесе у їхнє життя. Є лише три способи, як захистити себе від злого духа. Першим способом є таїнство сповіді, яке очищує душу, якщо ви дійсно відчуваєте докори сумління. Не католикам слід прийняти дар повного відпусту в молитві Христового походу номер 24, яка дана світові через цю місію. Другий спосіб полягає в щоденній відданості моїй матері, якій була дана влада знищити сатану. Її святий розарій, вервиця, є важливим щитом, який захистить вас і вашу сім'ю від його злих очей. Останнім є стан благодаті, якого можна буде досягнути в регулярному єднанні зі мною у Пресвятій Євхаристії. Так багато людей, які хочуть вирватися з пазурів сатани і які в своїх серцях знають, що вони були втягнуті у вир зла, повинні звернутися до мене і попросити мене про допомогу через цю особливу молитву Христового походу. Молитва Христового походу 78. Врятуй мене від зла. Ісусе, захисти мене від влади сатани. Візьми мене до свого серця, тоді я визволюся від усієї моєї відданості йому і його злим шляхам. Я відмовляюся від своєї волі і приходжу до тебе на колінах зі смиренним і розкаяним серцем. Я складаю своє життя в твої святі руки. Врятуй мене від зла. Звільни мене і забери до твоєї безпечної пристані захисту. Зараз і назавжди. Амінь. Ваш Ісус.